Покровське, 30 вересня, це Дніпропетровщина. Вчора в день армія РФ нанесла удар іскандером в місцевий будинок культури. Ще нещодавно тут проходили концерти, ще нещодавно тут бігали діти. Ну а зараз бачите, що тут відбувається. А тим часом на Росію приїжджають з концертами Джейсон Дерула, зніматися там в якихось крінжових кліпах Lil Pump. Я не знаю, що це. Тупість їхнього менеджменту або їхнє неволодіння ситуацією, да? Але в будь-якому разі, приїжджаючи на Росію, вони виправдовують ось цю терористичну атаку армії РФ на українців. Але нічого, історія пам'ятає подібне, да? Виступи, наприклад, Бейонсі у диктатора Каддафі. Всі ми знаємо, чим це закінчилося. Тож, все буде Україна. Підтримуйте Збройні Сили України.